лучше нагадаємо про себе, лучше же нагадуємо. Нагадуємо про свою Передали, що йшла Анна Скороход. Я думаю, що більшість з вас знають. Друзі, щойно мені передали, йшла Анна Скороход, і наші активісти її перестріли, на що вона роздратовано сказала: «Та внесла, я внесла вам відстрочку». Я з цієї трибуни, з цього постаменту, не знаю, як він називається, зі сцени, звертаюсь до пані Анни, щоб вона не кривила душою. Розумію, що горе може затьмарити розум. Але Антон Поляков, царство йому небесне, був за скасування фіскалізації. Правильно, колеги, пам'ятаємо його законопроект, всі його ефіри. Він не просив для нас відтермінування. Він як ФОП, а він був ФОПом, справжнім ФОПом, його господарський магазин. Він як ФОП вимагав скасування. І законопроектами 2644, і 2645, і своїми виступами він автор всіх інших наших ініціатив. Він вимагав скасування. Анна, пані Анна, яке відтермінування? Я приведу один приклад, і ви, я думаю, всі мене підтримаєте. Кожного, я думаю, якщо не в кожного, то в багатьох, але краще, щоб ні в кого такого не було. Є знайомі чи родичі, які тяжко хворі. Особисто знаю, як людина, хвора раком, доживала свої дні. Вона жила сьогоднішнім днем. Вона не дбає про майбутнє. Не треба нас робити такими. Не треба робити так, щоб підприємець не дбає про майбутнє, не дбає про розвиток своєї справи, щоб передати нащадкам. Відтермінування смерті – це все одно смерть. Не сьогодні, завтра. Але жити з відчуттям, що тебе завтра знищать, то краще й не жити, бо цей тягар тебе прибиває до землі. Цей тягар втрачає твою можливість спостерігати за навколишнім, радіти тому, що навколо тебе є і існує. Не треба нам відтермінування, давайте проскандуємо. Відтермінуванню – ні! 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 Відтермінуванню ні! Відтермінуванню ні! Не складно, не складно. А тепер 58-66, друзі. Давайте донесемо, що нам треба. Нам треба скасування, яке закладене в законопроект 58-66. 58-66-1. Воно закладене і в ці законопроекти, бачите, написані. Але їх не хочуть взагалі про них слухати, коли ми зустрічалися з депутатами. Так це ж опозиційні депутати. Та то ви Порошенко продалися, та то ви Тимошенко продалися. Уже є законопроекти, які зареєстровані депутатами фракції «Слуга народу». Проголосуйте 58-66. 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